Доброго ранку, 7 година, події на часі, в студії Аліна Ященко і до новин Донбасу. У селищі Троїцьке на Луганщині відкрили місце, зруйноване бойовиками у 2015 році. Його ремонт тривав близько року. Цей міст був єдиним сполученням з іншими містами та селищами Луганщини. Такі складнощі, саме болото. Не об'їхати, не проїхати, все завали кругом, невозможно, як пережили всі трудності. Іншого сполучення тут нема. Дітей відвозити в школу чи людям їздити за соціальними допомогами. Так що це насправді був такий об'єкт дуже потрібний. Відбудову пошкодженого моста у серпні торік почали військовослужбовці 19-го окремого мостового загону. Коли він був, ну, скажімо так, підірваний, на ньому проводилось, рух по ньому був, але був організовано через інвентарні інженерні споруди Збройних сил. Після того, як їх зняли і почали його розбирати, демонтаж, знаходили вибухонебезпечні предмети, боєприпаси і інші, скажімо так, речі, які надовго, на певний час заставляли працювати мінерів. Гроші на ремонт 9,5 мільйонів гривень були виділені з державного бюджету. Це другий міст на Луганщині, у відновленні якого брали участь військові. На черзі відбудова мосту, який з'єднає автошлях Попасної із Бахмутом. Він був зруйнований у 2014 році. Наразі там розпочато ремонтні роботи. Українські військові віддалили позиції оборони від селищ Кримське та Новотошківське на Луганщині. Тепер лінія фронту проходить за 2 кілометри від цих селищ. Було сплановано та здійснено ряд заходів щодо створення смуг забезпечення глибиною до 2 кілометрів. Виконання даних заходів дало можливість, по-перше, вичистити раптові дії противника, його скриту підходу до наших позицій. Ми віддалилися від населених пунктів, там, де знаходяться мирні жителі. Тобто, створили їм, ще раз говорю, безпечність. Бачите, ми виходимо в відкрите поле, ми в відповідь на провокацію не відкриваємо вогонь. Соблюдаємо всі договоренності. Створили цю смугу за 2 тижні, працювали під обстрілами з боку бойовиків. Двоє поліцейських управління патрульної поліції Краматорська та Слов'янська вчилися у агентів Федерального бюро розслідувань. Курси тривали 10 днів у Будапешті. Вони взяли участь 30 поліцейських з України. За цей час відпрацювали вогневу підготовку і самозахист. Виїжджали на полігони, де під керівництвом американських інструкторів вчилися стріляти у різних обставинах. Все сотрудники ФБР. Они нам преподавали огневую, тактическую, ну, тактику передвижения, перемещения, зачистку зданий. В один из дней нас вывезли на полигон, и все это мы смогли воплотить, применить свои навыки с огнестрельным оружием, то есть уже непосредственно в ситуациях, которые они нам создавали. Тренировались мы по штурмовым группам, работали четверками. Изучали мы там зачистку помещения, зачистку комнат, зачистку машины, там, вывод с машины людей. Там был низкий уровень опасности, высокий уровень опасности и неизвестный уровень опасности. Стреляли мы, работали там пистолетами с семенишинами, это маркировочное оружие. Выстрелили больше 10 тысяч патронов. Отримані в Угорщині навички можуть знадобитися поліцейським для охорони правопорядку під час масових заворушень. І на цьому тему на все. Вмикайте події о 8 годині. Я бажаю вам гарного дня. Далі мої колеги з Донбас Лайт.